В Україні і надалі вшановують пам'ять своїх героїв. Зокрема, у Чернівцях відкрили меморіальну дошку загиблому на Майдані Ігорю Дмитрієву. Герой народився і проживав у Калуші, що на Івано-Франківщині. Здобував освіту у столиці Буковини. Презентували дошку в день, коли саме і розпочалася Революція Гідності. Молодший брат героя Небесної Сотні Микола згадує Ігоря Дмитрієва як людину з твердим та рішучим характером. Розповідає, вперше Ігор поїхав на Майдан на початку лютого у 2014 році. Побувши там 4 дні, повернувся додому. А наступна поїздка для нього стала фатальною. Ігор ні з ким не радився, і він для себе прийняв рішення поїхати на Майдан. А далі його поїздка в Київ, барикади, ну і вже 20 число. Микола розповідає, ще зранку 20 лютого спілкувався з братом телефоном, а через деякий час сім'ї повідомили про загибель Ігоря. Чоловік отримав 4 вогнепальні поранення, які пошкодили легені, нирку та аорту. Коли я йому телефонував, сказав, що відбуває атаку «Беркуту», бо він був на барикаді, каже, після того підемо наступ. Сталося так, що 9.23, 9.20, перше поранення, 9.27 Ігор загинув. Вшанувати пам'ять героя прийшли і представники краєвої влади. За словами голови обласної ради Івана Мунтяна, Ігор Дмитрів пішов захищати інтереси більшості громадян країни, які хотіли змін, і віддав за це власне життя. Ми сьогодні зобов'язані донести цей героїчний поступок нашим молодим поколінням, нашим діточкам і зробити висновок із цієї історії. Представники обласної ради запевняють, люди не повинні забувати героїв, які загинули за майбутнє України. І ця дошка повинна, по-перше, всім вказувати, що герої є вічна пам'ять за ними. І вказувати ця дошка повинна, що ми не повинні втратити тих ідей і тих завдань Майдану, які ми ставили. І по-третє, проходячи біля цієї дошки кожен день, ви повинні пам'ятати, дякуючи кому, ми сьогодні можемо жити, творити, міняти Україну. Меморіальну дошку героєві Ігорю Дмитрієву відкрили у Національному університеті Одеська юридична академія, де він навчався. Юрій Гоманович, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.